Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна і до подій, якими живе місто та область. З квітами, плакатами та караваєм. Так зустрічали олімпійського чемпіона Олександра Абраменка. Спортсмен приніс Україні золоту медаль з фристайлу. Вчора він повернувся у рідне місто. Попри сніг та негоду, більш ніж 100 миколаївців приїхали на залізничний вокзал, аби привітати переможця. Вітаємо разом з олімпійською перемогою! У залі очікування залізничного вокзалу велелюдно. Рідні, друзі та миколаївські спортсмени приїхали, аби з квітами та караваєм зустріти олімпійського чемпіона. З нетерпінням чекає повернення Олександра батько. Каже, завжди вірив в сина. Во-первых, радость, щастя, ну і гордость, звісно, за сина, за нашого Миколаївця. Тому що він подарував нам всім огромніший праздник, будемо так говорити. К сожалению, сборная олимпийская выступила, как она выступила, вы все видите, видели, да, и контролировали это. То, что Саша подарил праздник всем, это золотую медаль, вот это огромное счастье, огромная радость. Привітати фристайліста з перемогою прийшли і молоді миколаївські спортсмени. Прийшли підтримати Олександра Авраменка. Он большой пример для нас. В таких условиях, в яких он тренировался, он показал очень большой результат. Він доказав всім, що умови – це не головне, головне – це бажання, ціль і мечта. Він є гарним прикладом, що можна здобути перемогу, спираючись на зусилля свої. О 14:00, незважаючи на негоду, миколаївці в очікуванні вишикувалися на пероні. Зраділи, коли почули оголошення диспетчера. Прибуває потяг Київ-Миколаїв, який привіз додому нашого олімпійського чемпіона Олександра Абраменка. Вітаємо з перемогою та раді вас бачити вдома. Двадцятидев'ятирічний фристайліст втомлений, але задоволений своїми результатами. Нагадаємо, у фіналі змагань Олександр Абраменко виконав вирішальний стрибок, який судді оцінили у 128,51 балів. Саме він приніс спортсмену перше місце. На Олімпіаду слабі не їздять просто, тому що дуже жорсткий відбір, треба завойовувати ліцензії, тому всі 25 спортсменів, які приймали участь у кваліфікації, вони були достойні попасти в фінал, а вже всі 12 спортсменів в фіналі, вони були достойні боротися за медаль, і будь-який міг стояти на моєму місці. Але так сложилось, що я зробив краще всіх все і забрав медаль. Спортсмен зізнається, поки що планує відпочити, провести час з рідними. Проте незабаром поновить тренування і готуватиметься до нових перемог. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Через сніг та мороз в Миколаєві відмінили заняття в школах. Сьогодні, 28 лютого, діти залишаться вдома. Таке розпорядження підписала виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова. 28 лютого не працюватимуть усі школи міста. Натомість коледжі та дитячі садочки працюватимуть в звичному режимі. Про це повідомила начальник управління освіти Миколаївської міськради Ганна Деркач. Для школярів буде організоване дистанційне навчання. У нас вже є досвід і онлайн-уроків, і в телефонному режимі, і в соцмережах діти можуть спілкуватися з вчителями, дізнаватися завдання, але не просто перелік там справ і завдань, а саме ми виставляємо і схеми, і опорні конспекти, і діаграми для того, щоб діти могли освоїти матеріали. Чи поновлять навчальний процес 1 березня, поки що невідомо. Як зазначено на сайті міськради, школи не працюватимуть до стабілізації погодних умов. Можливо, першого ми вже вийдемо на заняття, тобто відновимо освітній процес, а можливо, ще буде продовжено до стабілізації погодних умов. В той же час синоптики прогнозують, що негода триватиме до 2 березня. Наступні дві доби на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікуються складні погодні умови. Сильний сніг, хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиться, сніговий накат. Посилення вітру – до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі – мінус 10-15 градусів, вдень – 5-10 градусів морозу. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь та залишайтесь разом з командою «Нового дня».